Загалом у відбіркових та фінальних змаганнях нас участь взяло більше тисячі учасників. Видно, що команди більш серйозно почали готуватися до наших змагань, проводять свої внутрішні змагання на рівні територіальних громад. Це, звісно, приємно. Ми три рази були серед нашого регіону, три рази перші місця зайняли в школі. І я тут теж очікую, що ми тут призове місце займемо. Рівень спортсменів теж хороший насправді. Тобто це абсолютна категорія, там є хлопці по 90, там по 100, але вони доволі сильні. Враження дуже впечатливі, я не можу навіть їх описати. То ми дуже довго готувалися, тренувалися до того. І ми приїхали, і ми змогли. Та молодь, яка сьогодні отримує якісь, незважаючи на складні часи, хороший, правильний меседж, яка буде рости в такому середовищі однолітків гарної, чесної боротьби, з них точно виростуть пізніше свідомі громадяни. Ми з радістю приймаємо такі змагання, бо до нас з'їжджаються з усіх куточків Львівщини гості, які є прикладом для всіх нас по заняттю спортом, фізичним вихованням, по розвитку себе. І ми маємо пропагувати такий напрямок серед наших дітей, серед нашої молоді.